міст через залізницю по князя Володимира служив понад 100 років. За цей час він застарів, і щоб не допустити лиха, його демонтують. На цьому місці зведуть новий. Вкластися робітники планують у 2 місяці. Попередній ремонт мосту по Млинівській, що тривав майже півроку, дечому навчив. Тепер, як розраховують в управлінні транспорту, роботи здійснюватимуться без затримок. Не було надано дозволу будівельної організації розпочинати роботи до тих пір, поки 50% будівельних матеріалів не були доставлені на станцію Рівне. Всі основні несучі конструкції на сьогоднішній день – це балки залізобетонні, вони знаходяться на станції Рівне. Перші кроки робітники вже розпочали. Виставили огорожу, перекрили рух через міст та почали зрізати дерева. Перші кроки – це демонтаж перильної огорожі, тротуарів, асфальтного покриття, бетонного покриття. Тоді демонтаж самої металевої прогонової споруди. Таке масштабне будівництво принесе незручності для автомобілістів. Оскільки рух цією дорогою заборонено, транспорт піде в об'їзд. Це дещо змінить напрямок 2 міських маршруток за номером 43 та 44. Але пасажири майже не відчують незручностей. А от приміські маршрутки, які рухаються у Млинівському, Клевенському та Шпанівському напрямку, змушені будуть перетинати залізничний переїзд. Дещо гіршими буде ситуація з приміськими маршрутами, які доїздили. Це Млинівський, Клевенський напрямок, а також Шпанівський, які доїздили до залізничного вокзалу. Вони рухались по цій вулиці і через цей шляхопровід. Схема руху для них змінена. Вони будуть рухатись тепер по вулиці Білій, Дорошенка, через залізничний переїзд, по вулиці Кіквідзе і до залізничного вокзалу. Ясна справа, що залізничний переїзд дещо уповільнить їх рух. Хоч перед самим мостом стоять знаки, але дехто з водіїв їх ігнорує і таки намагається проїхати. Робітникам кожен раз доводиться пояснювати, що рух заборонено, і вказувати напрямок об'їзду. У ДАІ кажуть, незабаром там поставлять патруль, щоб зайвий раз нагадати про виконання правил дорожнього руху. Об'їзд здійснюється за погодженою ще в серпні місяці минулого року схемою. Об'їзд здійснюється по Бахарєва, Кіквідзе, залізничний переїзд, Біла і виїзд до мосту на Млинівську. Людмила Усік, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».